Сьогодні, до речі, уряд приймає рішення про затвердження плану заходів з чіткого виконання програми як дій Кабінету міністрів України, так і стратегії розвитку України «Україна-2020», яка затверджена указом президента України. Це покроковий план, який ми реалізуємо вже майже протягом 2 місяців щодо проведення конкретних структурних реформ в країні, як економічних, так і фінансових, так і соціальних. І я прошу, щоб всі члени Кабінету міністрів публічно, щомісячно звітували пресі і українському народу про те, які заходи виконані урядом, що нам вдалося, що нам не вдалося, як ми виправляємо ті помилки, яких об'єктивно припускаємось, і які результати вже досягнуті, і які результати будуть отримані. До тієї когорти людей, які критикують українські реформи, вчора приєднався ще один великий прихильник України на прізвище Путін Володимир Володимирович. Вчора Путін офіційно почав критикувати українські реформи, тому, в принципі, табір критиків в Україні зараз має доволі професійного адвоката, який, правда, по-російськи розмовляє, це російський президент. І ми зі шляху реформ і зі шляху змін в країні нікуди не звернемо. Ми усвідомлюємо про те, що на першому етапі вони складні, вони непрості, і сприйняття людей також непросте. Але ми знаємо про те, що це фундамент для подальшого економічного зростання країни, для стабілізації, для створення робочих місць, для підняття заробітних плат і для відновлення української економіки. Якщо ми так будемо йти покроково, як ми це робимо зараз, 16-й рік на кінець-то стане роком відновлення країни. І ми цей шлях спільно з президентом, парламентом і всім урядом, і саме основне з народом України, пройдемо.